Взяв паузу, але не відступив. В Україні фіксують поступове зменшення кількості хворих на ковід. Впродовж минулої доби медики підтвердили майже 5,5 тисяч нових випадків. Втім, людей, які побороли недугу, більше – близько 8 тисяч. Ще 219 осіб померли від ускладнень, спричинених ковідом. Тим не менш, відносно невеликі цифри не повинні вводити в оману, наголошують фахівці. Розслаблятися зарано, адже наступна не менш потужна хвиля коронавірусу, за прогнозами, накриє Україну наприкінці січня. І може затягтися до квітня. Дельту, ймовірно, витіснить омікрон. Не такий летальний штам, але набагато заразніший. Чи готовий пережити новий сплеск коронавірусу Кропивницький? Та яка епідситуація склалася там нині, розкаже Володимир Іванченко. Центральна міська лікарня. Головна опорна база в Кропивницькому, куди доправляють хворих на ковід. Ще місяць тому реанімації тут були битком забиті. А медики, аби врятувати пацієнтів, безвилазно проводили у відділеннях по кілька ночей. Сьогодні в лікарів є трохи часу, щоби перевести подих. Захворюваність на ковід у місті пішла на спад. З 280 ліжок хворими зайнята тільки чверть. Ушпиталюють сюди переважно літніх людей, які запізно звернулися за медичною допомогою. І майже всі вони невакциновані, констатують медики. За добу поступило нас 2 особи, померло 2 особи, 13 осіб в реанімаційному відділенні з діагнозом COVID-19, 6 осіб. На апаратах штучної вентиляції легень 8 осіб, з них з діагнозом COVID 2 особи. На амбулаторному лікуванні на сьогоднішній день перебуває 90 осіб, в тому числі діти 4 особи. 18 захворіли, 36 одужали, померли двоє. Таку добову COVID-статистику зранку оприлюднили в міському управлінні охорони здоров'я. Вже більше тижня в офіційних звітах кількість тих, хто одужав, переважає над числом інфікованих. Та це тільки дрібна проміжна перемога, вважають фахівці. І тішитися особливо нічому. Адже ковід не капітулював, а вичікує, щоб завдати нового, ще сильнішого удару. Зараз ми спостерігаємо вже зниження інфікування саме дельта-штамом, закінчення епідхвилі дельта-штаму. І очікуємо найближчі місяці захворювання, пов'язане з штамом омікрон. Він дуже стрімко розповсюджується в світі, і Україна, і наше місто не є виключенням. Медики акцентують, запобігти поширенню коронавірусу може сумлінне виконання карантинних правил. Зокрема, носіння масок, гігієна рук і дотримання дистанції в громадських місцях. А найефективніший захист від хвороби дає вакцинація. У Кропивницькому наразі на базі поліклінік працює 6 пунктів щеплень та ще 4 центри масової вакцинації. Робити заштрики всім охочим пропонують препаратом Pfizer. Запаси коронаваку, Модерни та AstraZeneca скінчилися. Відновити поставки мають найближчими тижнями, запевнила міська влада. Втім, ажіотаж навколо вакцинальної кампанії вщух ще в листопаді. Зараз центри вакцинації напівпорожні. Щеплюватися люди йдуть неохоче, суто з власних переконань. Позначається на їхньому виборі також і антивакцинаторська пропаганда, яка шириться в соцмережах. Сьогодні щеплення двома дозами вакцини в Кропивницькому зробили лишень 95 тисяч людей, що менше половини від загальної чисельності населення міста. Серед них найбільше – медиків та освітян. Населення 60 років і старше щеплено 25 151 особа. Дорослі від 18 до 59 років з групи ризику щеплено 32 186 осіб. Діти та підлітки від 12 до 17 років щеплено 1101 особа. Зазначу, нині до жовтого рівня епіднебезпеки в Україні віднесені 22 області, зокрема й Кіровоградська. У помаранчевій зоні карантину перебувають Харківщина та Сумщина. За прогнозами епідеміологів, пік захворюваності на ковід припаде на початок середину лютого. Кількість інфікованих може зрости на 20-30% порівняно з осінньою хвилею. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».